Ну от і дочекалися. Осінь, і одразу захотілося якогось спекотного драйвового відпочинку. Ну а що, на роботі відпустку ніхто не дає? Та й на Ібіцу мені поки що грошиків не вистачає. Однак я знаю, де в Києві є власний острів Розбах, який не спить ні вдень, ні вночі. Ну що, гайда на Труханів! Є два шляхи, щоб потрапити на Труханів острів. Перше, ви можете заїхати машиною через автоматичний шлагбаум, але за попередньою реєстрацією. Ну або другий, вийти на станції метро Поштова площа і перейти через міст. Я виберу цей спосіб. Тобто пішки зі станції метро Поштова площа. Ну, тому що продюсер мені сказав, нічого страшного, пройдися, зекономиш на спортивному залі, тобі корисно. Якщо ти обираєш такий самий шлях, як і я, аби дістатися до Труханового острова, то це шанс побачити ще одне класне місце – річковий вокзал. Пішли! Якщо спека не дає змоги освіжитися, ця подорож дозволить тобі відірватися на повну. Бо на Поштовій є популярний, освіжаючий, краще, ніж будь-які напої, там з реклами всього іншого, фонтан. Зроблю так, як роблять дівчата. Погнали. Ай, квест, справжній квест. Тихо, мікрофон. Ух, я це зробив. Ну, а тепер до річкового вокзалу. Вокзал був зведений на Поштовій площі ще минулого століття, і він нагадує теплохід. До слова, порт завдовжки 3 кілометри, що робить його найбільшим у Європі. Подейкують, що в приміщенні річкового вокзалу дуже красиво, навіть без ремонтів. Але продертися туди крізь заборолу з ресторанчиків ну, просто неможливо. Зроблю хоч селфі, мовляв, був тут. Колись на пристані у таких катерах працював відомий письменник Олександр Купрін – вантажником. Живучи в дешевих кімнатах, він спостерігав за людьми, і що стало підґрунтям його знаменитих творів – київські типи і мініатюри. Насправді, піша прогулянка на Труханів – це не тільки такий собі фітнес, а ще можна сказати друзям, що ти займаєшся популярною зараз в Америці формою дозвілля. Хайкінг. Все. I'm hiking. Існує кілька легенд, чому острів називається саме так. За однією з них назва Труханів острів походить від імені половецького хана Тугурхана. Мовляв, на острові знаходилась резиденція його дочки, дружини князя Святополка. За іншою версією, на острові колись було поселення Ольжіщі, що належало княгині Ользі. Однак іще одна легенда. Колись на острові знаходився сад яблук, і дерева були настільки високими, що їх постійно повинно було трусити, щоб дістати плоди. Ні, цю легенду я вигадав. А от що не вигадав, те, що на острові дійсно круто. Ходімо вже. Як тільки спалахує сонечко, на Трухановому острові з'являється безліч велосипедистів. Ну а бігунів та футболістів-аматорів просто не злічити. Привіт, а зробіть для нас перерву, будь ласка. От тільки одну хвилинку. Одну хвилину. Привіт, Женя. Саша. Діма. Діма, Саша, а часто бігаєте на Трухановому острові? Ну, раз за три, да, в неділю. А зараз тільки почали чи вже так трошки підхекались? Це 6 кілометр. Шостий кілометр? А чого саме на Трухановому бігаєте? Ну, інфраструктура, дорожка. Саме через це? Чи повітря? Відчуваєте взагалі, що на острові знаходитесь? Так. У нас є воздух, водичка рядом, ліс. Ну, тут просто кататися, наприклад, на велосипеді. Можна взяти в оренду, тут покататися, побігати. Можна взяти з собою скейт, ролики. Там пляжі, по-моєму, є прикольні. Саша, Діма, я розумію, що бігти хочеться, треба. Дякую. Давайте. Вдалої пробіжки, хлопці. Так, ну що, пішли далі.
дивіться, заветна каліточка, волейбольний клуб Труханів. Насправді, я особисто не знав, що існує такий волейбольний клуб на Труханові, що можна просто прийти грати в волейбол. Дивіться, люди грають, класно. Привіт, а ми до вас. Там чемпіони. Чемпіони? Там вже хтось тренує. А ви вже все, ви вже вилетіли, так? Да? Давно вже отак от граєте на Труханому волейбол? Я ні, а взагалі клуб вже давно достатньо. Так? Зрозуміло. А ви часто відпочиваєте на Трухановому? Достатньо часто вже. Подобається? Дуже. А що взагалі тут подобається більш за все вам? Колектив. Оцей? Звісно. Мене звати Женя. Здравствуй, Олексій. Олексій, дуже приємно. Часто катаєтесь на роликах на Трухановому? Раз-два в неділю. А чого саме тут? Асфальт хороший. І все? Всі друзі ходять на велосипедах, катаються. Хтось плаває, хтось віддихає, кому що. Суперово. Кому б радили взагалі приходити на Труханів острів відпочивати? Да всі, кому хочеться віддихнути, приходять. Чи ти школяр, чи ти студент, чи навіть тобі за 60, неважливо. Тут тобі раді, розваги знайдуться для кожного. Як звати? Владик. Владик, а вас як звати? Олександр. Олександр, Владик, дуже приємно. Скажіть, ви тут на побаченні, так? Да? А чого обрали саме Труханів острів для побачення? Гарне місце з природою. Вважаєте це романтичним місцем? Відчуваєте, що ви на острові? Я гадаю, в Києві любе місце можна вважати романтичним, де людей мало. Ага, де людей мало. Тобто основна причина, що мало людей. Труханів острів не тільки спортивне, ще й романтичне місце. Ну ось, нарешті пляж. Добре, що я взяв з собою сонцезахисні окуляри. Отже, підсумовуємо. Якщо ти не знаєш, куди подіти себе на вихідних, приходь на Труханів. Тут тобі і спорт, і природа, і головне – пляжний відпочинок. Навіть не треба нікуди їхати на море. Слухайте, хлопці, я не знаю, як ви, а я залишаюся.